Нас турбує, якою буде Україна завтра. Тебе турбує також? Приходь на форум майбутнього. Нас турбує, як молода людина може змінити Україну. Тебе також турбує? Приходь на форум майбутнього. Нас турбує, що може рядовий молодий українець сам по собі, як людина, громадянин, зробити. І тебе турбує? Приходь з нами на форум і обговори майбутнє України, яким воно буде завтра. FM 2012 ORG UA. Приходь.